За якусь мить прийде новий 2019 рік. Зазвичай ми чекаємо від нового року оновлення, здійснення мрій, реалізації планів та задумів. Але зараз у нас дуже непрості часи. На жаль, проблеми приходять до нас значно частіше, ніж радість та спокій. Тож сьогодні я хочу попросити вас, незважаючи на всі проблеми, незважаючи на всі ваші справедливі нарікання, вірте. Будь ласка, вірте в краще, в мирний та успішний завтрашній день. Бо надія і віра – це дуже важливо. Людина, яка не опустила рук, не здалась – це сильна людина. Ви саме такі, сильні. Ваша віра не марна. Наступний рік дуже важливий. Це рік справжніх змін. Я переконана, що ми вже прожили найважчі і найскладніші роки в історії нашої незалежності. Далі неодмінно стане краще. Ми, українці, заслужили право жити в мирі і бути щасливими. Весна переможе, і відразу ми почнемо будувати нову, справедливу, успішну країну і нове, гідне життя для кожного. Вже зовсім скоро ми наведемо лад у власному домі. Побудуємо ту омріяну, багату і красиву Україну, якої всі ми з вами варті. Я пропоную розпочати новий рік з єдності, з відновлення нашої любові один до одного. Нам дуже цього бракує. Поки кожен з нас сам по собі і проти всіх, нам страшно, ми ослаблені, ми самотні. Коли ми єдині, ми сильні і непереможні. В єдності нас ніколи і нікому не здолати. І ще одне. Давайте обов'язково пам'ятати кожного дня і кожної миті, що ми, українці, найкращі в світі. Це дасть нам ту непереборну силу, яка допоможе пройти будь-які випробування, здолати будь-які перешкоди і, головне, відновити мир. Я від усього серця бажаю, хай прийде щастя у наші оселі, хай знову запанує мир та злагода, хай здійсняться наші найзаповітніші мрії, хай допомагає нам всім Господь. В новому році ми будемо жити інакше. Я в це вірю. З Новим роком та світлим Різдвом Христовим! Слава Україні!